что, а покажи сталкерів. Тату, ну покажи сталкерів. Великий кровосос іде до хижки, повертається, і в обох руках має по черепу. І виходить до, як у ляковому театрі. Лівий череп так тоненько. Семеновичу, слухай, як думаєш, тут кровососи є? А правий йому так басом. Ото ти придумав, Петре, які тут в бізи кровососи. Hey, Stalker. Hey, how bro. Are you? Йоли-пали, і треба ж таке. Учора Прип'ять бачив. Отако от, на власні очі.